Тим часом в боксах на футбольну трансляцію вже ніхто не відволікається. Уся увага прикута до перегонів. Активність на трасі не менша, ніж на футбольному полі. У перегонах є свої голові моменти, свій дриблінг, свої фоли. Наприклад, фолом вважається блокування суперника. У футболі це карається жовтою карткою. У кільцевих перегонах діють інші правила. Повільнішому екіпажу показують синій прапор. Але як і коли пропускати суперника, кожен пілот вирішує самостійно. Не так давно, а саме у кваліфікації на повільні машини скаржився Олексій Басов. Тепер настала черга і Олександра Гайдая. Круга 3-4 это была реально вот борьба вот с той машиной синенькой. А потом как бы через 4 круга просто начал от него уезжать, но резину очень сильно перетер за это время. После 6 круга просто Владимиру Ильичу задал вопрос: можно или нет? Почему? Потому что тут решение команды, и я бы поехал бы дальше. Но резина изношенная, и может быть не стоило просто. Было ощутимо, то есть, что уже никуда было. Пройшов екватор змагань, тобто 2 години залишилося позаду. Позиції гонщиків «Цунамі» приємно вражають. Кожен з екіпажів діде на третій сходинці у своєму класі. Подвійний подіум поки що тільки віртуальний. Проте тіжить прогрес екіпажів. На початку сезону про такий результат у команді навіть і не мріяли. А наразі обидва екіпажі змагаються за призи. Печально то, что стартовали с питлейна, потеряли из-за этого. И немножко огорчает то, что объективно этот мотор немножко слабее, слабее средние обороты. Но тем не менее удалось отыграть 2 позиции. Можно было бы, конечно, лучше. Безтурботне життя команди скінчилося раптово і несподівано. На 20-му колі перегонів. Через технічні проблеми на пітлейн заїхали обидва автомобілі «Цунамі РТ». Тепер в боксах, як на гарячій пательні. На машині Олексія Яцюка з невідомих причин розвалився гальмівний диск. Невезіння у кваліфікації перекинулося і на перегони. Знову механіки дістають інструменти та розбирають автомобіль. А на Порше вже вкотре за сезон забарахлила коробка передач. Я третій, а вже свободний ход у рычага дуже великий. І в самому останньому моменті, коли він практично впирається в упор, включаються передачі. Понял? Поки наші екіпажі простоювали в боксах, погодні умови кардинально змінилися. Небо затягнулося грізними хмарами і над трасою почав накрапати дощ. Подекуди навіть поповз густий туман. Сказали, що вже стіною йде дощ на северній петлі, і він надвигається сюди. Тут все можливо, тут гори, тому дуже тяжко сказати точно, що може бути через навіть полчаса. Воно, мабуть, дуже сильно нам на руку. Потому что у нас проблема, мы потеряли реально круг из-за того, что была сломана машина. После ремонта обидва автомобиля «Цунамі РТ» повернулися на трасу. Технічні проблеми відкинули екіпаж далеко в кінець. Вже запізно виправляти становище. Гонка триватиме ще півгодини. Крім того, атакувати в зливу дуже ризиковано. Ще не вистачало комусь потрапити в аварію. Вікенд і так проходить не кращим чином.
Відтак, скинувши швидкість і взявши обережний темп, обидва екіпажі одеської стайні успішно дісталися фінішу. З одного боку, в чотирьох стартах на етапах VLN екіпажі «Цунамі» не фінішували тільки одного разу. З іншого, різного роду сюрпризи підносила техніка. Претензії до готовності автомобіля стають дедалі очевиднішими. Ми проігруємо по машині. Ми іщемо, в чому ми проігрували. Зараз вже цей дефіцит часу сокращається, тому що улучшається коробка. Ми потратили цілий день для того, щоб улучшити підвеску. Зараз машина вже наконець-то рулиться. Ну, от сьогодні лично у мене мнение було. Просто, що у нас підсівший мотор. Там, де я їхав на цьому автомобілі 230-235 км/ч в повороті і держав газ. Зараз я держу газ, у мене зараз шостая передача, у мене почему-то скорость 218-220. Історія поки що не закінчується. Сезон наближається до екватору. Попереду нові баталії на одній із найнебезпечніших трас світу – Нюрбургринг-Нордшляйфе.